Всім привіт. Вже буду чесним, намагаюсь третій раз вже записати нормальне коротке і лаконічне відео з приводу ситуації, яка проходить у нас в Україні, і наскільки переповняють мене емоції і багато різних думок в голові. Хочеться все це передати, що не можу нормально коротко записати відео. Надіюсь, третього разу вийде. Я хочу виразити свої думки з приводу того, що проходить у нас зараз, що люди без прививок, без вакцинації, без зеленого паспорту на території своєї держави не можуть нормально вільно передвигатися, не можуть нормально заходити в ті чи інші заклади, не можуть отримувати освіту, не можуть працювати, заробляти гроші для того, щоб утримувати себе та свою сім'ю. І мене це дуже сильно обурює. Я хочу виразити свої думки, не пойміть мене неправильно, я не проти вакцинації, я не проти вакцин. Такі вакцини, як від поліомієліту, від там, оспи, від гепатиту, т.д. і т.п. всі ми робили, і все це якось робилось прозоро, і це було нормально. І ніхто до цього не принуджував. Хочеш роби, не хочеш не роби. Я своїй дитині такі робив речі. І я цьому якось довіряю. Те, що проходить зараз з оцею епідемією і за цими прививками, за цією історією, якби нема довіри, чесно кажучи. Довіра Всесвітній організації по охороні здоров'я і Міністерству охорони здоров'я, якби ліміт цієї довіри вичерпався, тому що все це робиться настільки жорстко і настільки неправильно і непрофесіонально, що прям нема слів. Таке враження, як будто там сидять якісь люди, які зовсім не мають елементарних там знань, як працювати в таких умовах. І вони щось там методом научного тику щось там питаються якось робити. Тобто спочатку сказали там носить маски. Ні, спочатку сказали, сидіть на самоізоляції. Всі посиділи, нічого не помогло. Носіть маски, носіть рукавички, нічого не помогло. Хвилі були там карантину і хвилі там епідемії. Закривали навчальні заклади т.д. і т.п. Нічого не помогло. На протязі 2 років всі, ситуації, які проходять, нічого не допомагає. Тут вони придумують вакцину і всі кажуть, все нормально, зараз все буде нормально. Починають люди вакцинуватися, і нічого не нормально, люди далі боліють. Такі країни, як Ізраїль, там провакцинувалось 90% населення, і там нова хвиля епідемії. Є летальні випадки саме від вакцини. Ситуації, які проходять з цим всім ділом, дуже непрозорі, якісь дуже мутні, скажімо так. От. І на основі цього всього, чому створюються такі ситуації, коли людина, яка не хоче вакцинуватися, або, так як я, припустимо, або як мої там товариші, які хочуть ще підождати якийсь час, чому їх принуджують, ви не можете ждати, у вас немає часу, або зараз ви робите цю прививку, або ви не зможете не працювати, не їздити кудись, не ходити в якісь заклади, нічого ви не зможете зробити. Тобто так, вакцинування у нас добровільне, але створюються такі умови, коли нема другого виходу, як просто вакцинуватися. І що це за вакцини, такі, які непонятні, непровірені, коли побічні ефекти від вакцини ще хуже, ніж від самої хвороби. Інформацію, яку я черпаю з інтернету, вона дуже таки непрозора з цими прививками. І чому я повинен приймати цю прививку, коли я сумніваюсь? Чому нема нормально прозорої інформації? Чому нема певних симптомів з приводу болячки? Тобто дуже багато питань чому, і нема відповідей. І ладно це все діло. Люди якось пристосовуються, люди якось живуть далі. Так далі створюють такі умови, що взагалі ніяк. Розумієте? Я вже мовчу про те, що в нас є набагато нагальніші потреби. Є дуже серйозні проблеми з онкологією, в нашій країні, в других країнах. Загалом, я хочу сказати свою позицію з приводу цього. Я не проти вакцинування. Я не проти, коли якісь люди навіть цією вакциною прививаються. Але дайте свободу вибору іншим людям. Розумієте? Тобто, моє тіло, моє діло. Я вважаю, що кожна людина сама повинна розпоряджатись і повинна приймати рішення, а не і повинна приймати рішення без якогось спонукання, а не коли створюються умови такі, що ці рішення приймаються під впливом цих умов, розумієте?
От. Тому я вважаю так, що в своїй країні ми маємо право на якісь свободу вибору, і своїм здоров'ям ми маємо право самі розпоряджатися. І коли саме прививки від ковіду, яких зараз там декілька там різних фірм, якими можна приватися, вони будуть перевірені на протязі якогось часу, коли будуть дослідження, коли будуть різні там наукові дисертації, наукові там роботи з приводу тих чи інших, як вони впливають, як вони на протязі часу себе показують, тоді тільки можна вже якось там робити. Коли ці прививки будуть дієві, коли, ну, якщо це буде гарантія, так, я привився і все, я спокійний, цей момент закритий, все, епідемія, коротше, пішла. Тобто люди привелись, все, колективний імунітет, всі діла. Але коли воно не працює так, як воно повинно працювати, і нас заставляє це все діло все одно робити, це якось, ну, якось дивно. В цілому хочеться підвести підсумок. Я хочу сказати, по-перше, вакцина – це нормально і це потрібно, але вона повинна бути перевірена, і це все повинно проходити на добровільних основах. По-друге, людина на території своєї країни, я думаю, що повинна мати право нормально їздити, нормально працювати, нормально отримувати освіту і так далі. По-третє, я хочу сказати так, що є прибічники, є неприбічники, є там противники вакцинації. І, ну, але це не значить, це вибір кожного, але це не значить, що нам потрібно сратися, потрібно там робити нові каламбури в нашому суспільстві. Ми і так багато всього пережили, вже були революції, вже війна, але це все якось відвигається, у нас зараз знову нагальна потреба. Розумієте, я не проти допомогти медикам. Але коли на протязі 2 років все, що вони кажуть, ми виконуємо, але нічого не стає краще, а стає ще хуже. Ну, вибачте, ну, по-моєму, медики не справляються зі своїми моментами. І в цьому не винуват народ. Ми що, винуваті, що у нас зараз епідемія? Чи ми що, винуваті, що ми не хочемо якусь непровірену прививку себе засовувати? Ми хочемо допомагати медикам, ми хочемо побороти цю проблему. Але не таким якимось варварськими методами, як зараз. Коли німці окупували нашу Україну і вводили там оці аусвайси. Коли був якийсь дозвіл, людина могла передвигатися. Коли не було цього дозволу, людина могла бути тільки в межах якогось селища чи міста. Це мені починає нагадувати такі от ситуації. Це дико. В наш 21 століття це дико. Розумієте? Тобто, так, потрібно боротись, так, потрібно там бути уважнішим до свого здоров'я, до своїх там моментів. Але життя продовжується. Ну, що, перестанемо вчитись, перестанемо працювати, і що далі буде з нашою економікою, з нашою країною. Загалом, хочеться всім побажати здоров'я, бережіть себе, будьте уважнішими, виконуйте елементарні правила гігієни. Якщо нема нагальної потреби, не потрібно там якось гуртуватися, не потрібно якось там ходити там в якісь моменти, де куча людей, і ризикувати. От. Але, ну, і чим прививатися, і що в себе запихати, це вибір кожного. Тому бережіть себе, всім здоров'я і до зв'язку. Пока-пока.